Вогняний хмарочос. Кількість жертв пожежі у лондонському Гренфелл Тауер зросла до 30. Нові санкції щодо Росії. Брюссель просить США враховувати ризики для європейських економік. І безкоштовний роумінг. Українцям радять, як, подорожуючи Європою, зекономити на розмовах. Гельмута Коля не стало. Колишній канцлер Німеччини помер після декількох років тяжких хвороб. Він керував країною 16 років, і для Німеччини це були одні з найважливіших повоєнних років. Коль увійшов в історію як канцлер воз'єднання країни. Уперше політик прийшов до влади 1982 року, перейнявши пост канцлера в лідера соціал-демократів Гельмута Шмідта. Коль обіцяв моральні зміни в країні та потужнішу економіку. 7 років по тому впав Берлінський мур, разом з ним і уряд Східної Німеччини. Саме завдяки зусиллям Коля відбулося воз'єднання Німеччини. Постфактум дехто може сказати, ну це, мабуть, сталося б у будь-якому випадку. Хто таке скаже? Я не знаю. Але якщо запитаєте мене, чи сталося б це в нинішньому столітті, можливо. Але для цього було необхідне сильне лідерство. Знадобилася людина принципу, яка могла працювати з різними точками зору, зокрема, з радянською. Після воз'єднання Німеччини другою визначною політичною темою Коля стала європейська єдність. Він наполегливо виступав за економічний і валютний союз, а також за розширення на Схід, включно з колишніми радянськими республіками. Утім, після воз'єднання ФРН репутація Коля дещо постраждала. Багато обіцянок, які він давав мешканцям Східної Німеччини, не справдилися. Люди були невдоволені, оскільки закрилося багато підприємств, а разом з ними зникли і робочі місця. Коля не підтримали на виборах 1998 року, а незабаром з'ясувалося, що він керував секретною схемою партійного фінансування. Тож очолюваний ним Християнсько-демократичний союз відвернувся від екс-канцлера. На додачу сталася трагедія в особистому житті. 2001 року дружина Ганне Лоре покінчила життя самогубством після багатьох років тяжкої хвороби. Партія Гельмута Коля пробачила йому все лише у 2010-му на урочистостях з нагоди 20-ї річниці воз'єднання Німеччини. Тоді у своєму виступі він позитивно говорив про власне життя. Моє життя було свідомим і багатим на численні події. Це було життя із багатьма злетами, як і з багатьма падіннями. Це було життя, про яке я можу сказати, воно мало мету. На думку міністра закордонних справ Німеччини Зігмара Габріеля та федерального канцлера Австрії Крістіана Керна, розширюючи список штрафних заходів проти Росії, США переслідують насамперед власні економічні інтереси та намагаються чинити тиск на європейські компанії. Загрози піддати санкціям європейські концерни, які діють на американському ринку, в разі їхньої участі або фінансування таких проєктів, як «Північний потік-2», приносять у європейсько-американські відносини абсолютно нову та вельми негативну рису – вважають Габріель та Керн. Енергопостачання Європи – це справа Європи, а не Сполучених Штатів Америки, підкреслили німецькі та австрійські політики. Їхню позицію поділяє і Ангела Меркель. Ангела Меркель поділяє заклопотаність, висловлену в цьому документі. Рішення Сенату США викликає у неї ті ж запитання. Це, якщо обережно формулювати, свавільний крок Сенату. Складно зрозуміти, що коли йдеться про штрафні заходи, пов'язані з діями Росії, приміром, в контексті впливу на вибори США, метою санкцій стає європейська економіка. Так не повинно бути. Санкції, які розповсюджуються на треті країни, ми принципово відкидаємо. Федеральна канцлерка, як і автори заяви, переконана, що економічні інтереси та питання санкцій мають бути відокремлені одне від одного. Настільки різка тональність Берліна здивувала оглядачів. На цьому тлі експерти та журналісти задалися питанням, чи не загрожують нинішні розбіжності між Берліном та Відном з одного боку і Вашингтоном з іншого, єдині позиції Заходу стосовно Росії. Ось що сказала з цього приводу міністерка економіки. Сумно, що спільні дії Європи та США стосовно Росії і санкцій такими чином заблоковані. Адже досі ми діяли успішно, виступаючи пліч-опліч. Подивимося тепер, чи дійсно президент США схвалить рішення в такому вигляді. Якщо це все ж відбудеться, ми будемо змушені подумати, що можна зробити проти цього.
Австрійський експерт щодо Росії Герхард Мангот також підкреслює, що не йдеться про переоцінку дій Кремля стосовно України. У заяві Габріеля та Керна на початку уточнюється, що санкції є дієвим інструментом стосовно Росії у зв'язку з її діями в Україні. Крім того, позитивно оцінюється і той факт, що раніше американські санкції завжди синхронізувалися з європейськими. Але що викликає критику, так це те, що згідно з новим санкційним документом, підготовленим Сенатом, штрафні заходи можуть розповсюджуватися і на європейські компанії, які співпрацюють з Росією в енергетичній та інших сферах. І відповідно ті європейські країни, які мають намір співпрацювати з Росією у газовій сфері, зокрема і в проєкті «Північний потік-2», вкрай занепокоєні. Питання про подовження або можливе посилення санкцій проти Росії в Євросоюзі планують обговорити на зустрічі міністрів закордонних справ, яка відбудеться 19 червня. У середині цієї висотки все перетворилося на попіл. Вогонь, що охопив Гренфелл Тауер, став пасткою для мешканців, які спали. У будівлі на момент загоряння могли перебувати від 400 до 600 людей. Преса описує десятки трагічних історій. Багатьох мешканців Хмарочоса родичі і досі розшукують, хоча шансів знайти їх живими – обмаль. Карім та Сенді Мусільхі не змогли знайти свого дядька, який мешкав на одному з верхніх поверхів. Є трохи надії на те, що він, можливо, у несвідомому стані перебуває у якійсь із лікарень. І його все ще не ідентифікували, і він у порядку. Однак моя інтуїція мені підказує, що все не так добре. Страшна трагедія об'єднала людей. Лондонці пропонують їжу, одяг і речі першої необхідності постраждалим від пожежі. Водночас громадяни критикують дії рятувальних служб та політиків. Вони не можуть збагнути, як таке могло статися у їхній країні. У 2009-му в Лондоні згорів 12-поверховий житловий будинок, і ця пожежа унесла життя 6 людей. Гренфелл Тауер побудували у 1978 році. Мешканці кажуть, що в будинку на 200 квартир не працювала пожежна сигналізація. Це житло було розраховано на людей з невеликим достатком. Британська преса наводить слова мешканця 4-го поверху, який стверджує, що у його сусіда загорівся холодильник близько 1-ї години ночі. І вони почали стукати в усі двері і попереджати людей про пожежу. Менш ніж за годину полум'я поглинуло будинок. Прем'єр-міністрка Великобританії Тереза Мей розпорядилася провести повномасштабне відкрите розслідування причин такої сильної пожежі. Коли я відвідала місце трагедії, коли я розмовляла з екстреними службами, вони мені розказали про те, що вогонь поширювався дуже швидко. Він був нищівним і неочікуваним. Тож це буде правильним, якщо додатково до пожежного звіту, який буде розроблений, і будь-яких потенційних поліцейських розслідувань, ми проведемо відкрите розслідування, аби докопатися до причин. Чому це сталося? Люди заслуговують на відповіді, і розслідування їх надасть. Рятувальники все ще шукають тіла у будівлі. Вони не очікують знайти тих, хто вижив. Неможливо перевірити всі ділянки пошкодженої будівлі через нестабільність конструкції. Новий відлік часу для мобільного зв'язку в Євросоюзі. Плату за роумінг у разі переміщення з країни в країну платити більше не потрібно. Українці можуть купити сім-картку в одній з країн ЄС і користуватися нею в усьому Євросоюзі за тарифами країни, де придбали сімку. Утім, оператори можуть встановлювати обмеження на швидкісний інтернет. Плату за роумінг залишать деякі оператори у Швейцарії, Монако, Андорі і Сан-Маріно. На українських операторів мобільного зв'язку нововведення не поширюється. Однак Київ веде переговори з ЄС про скасування плати за роумінг.